Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, в ефірі «Тернопільська погода». У осінні дні душа прагне додати до образу модні барви. На допомогу приходить модний відтінок цього сезону – пурпурова фуксія. Модний відтінок пурпурова фуксія – глибокий та по-справжньому королівський тон. Він гарний не лише на оксамиті і шовку, а й на шкірі або вовні. У своїх колекціях це постійно доводять дизайнери, а на вулицях міст – модники. У четвер, 26 листопада, по області буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці – слабкий туман. Температура вночі від 1 до 6 градусів морозу, вдень від 2 до 7 градусів тепла. Цього дня також буде хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі від 3 до 5 градусів морозу, день 4-6 градусів тепла. Бажаю вам гарного настрою та позитивних емоцій. Зустрінемося завтра на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».